Соціально спрямований бізнес – це привілеї для економічного зростання як великих, так і малих міст. Прикладом такої роботи вже протягом кількох років демонструє торгово-розважальний центр «Фабрика». Створена на підприємстві інфраструктура приваблює не лише відвідувачів, а й створює сприятливі умови для розвитку малого бізнесу нашого обласного центру. Новий формат для тих, хто прагне відкрити власний бізнес та зробити свій внесок в економіку Херсона. Торговельні ряди «Факторія» – це нові торговельні площі, більше 100 нових робочих місць та зручна інфраструктура. Тепер у приватних підприємців Херсона є можливість почати власний бізнес у торговельно-розважальному центрі «Фабрика», тим самим покращити економічне становище всього міста. Преимущество для мене, якщо брати «Факторію» в частності, то це более дешевая аренда, чем на остальных очередях фабрики. И тем самым у меня получилось взять более большую площадь и вместить свой ассортимент сюда. На території четвертої черги розміщено близько 90 невеликих магазинів. Це, у свою чергу, робочі місця для дрібних приватних підприємців. Факторія має вхід як із торговельно-розважального центру «Фабрика», так і окремо з паркувального комплексу. Торговельні ряди вже заповнено на 80%, а організована транспортна розв'язка та наявність власних безкоштовних автобусів, які доставляють відвідувачів до комплексу, усе це сприяє залученню покупців і, як наслідок, розвитку бізнесу орендарів «Факторії». Площі передаються орендарям з виконаним ремонтом. Самі орендарі відзначають високий рівень створених умов, які значно відрізняються від ринкових. Та є більш цивілізованими і наближеними до європейських стандартів.